демократія в Україні не існує під загрозою. Інший випадок стався. Скористання знаменитих дозволів, сертифікатів, регуляторних. Я хочу вас проінформувати, що сьогодні вранці на півночі Донецької області розпочалась антитерористична операція. Але вона буде проводитись поетапно, відповідально і виважено. Мета цих дій, я ще раз підкреслюю, захистити громадян України, зупинити терор, зупинити злочинність, зупинити спроби розірвати на шматки нашу країну. В цих умовах ми дуже сумніваємось, що влада Люди переживают, потому что существует угроза внешней агрессии. Вероятно, люди не видят соответствующие действия власти. Более того, эта ситуация, она могла худо-бедно разрешаться на протяжении вот прошедшего месяца. Но каким-то образом эти проблемы только накапливались, и ничего абсолютно не предпринималось. Каждый день делать героические поступки. Почему?